Вітаю усіх! Ми сьогодні знову продовжимо черговий випуск передачі «Центральна вісь». У мене на зв'язку Марія Воробець. І розпочнемо ми знову з відповідей на запитання, яких у нас дуже багато накопичилося. Вітаю, Марія, тебе! Вітаю, Анатолій! Доброго дня всім! Сьогодні у нас неділя, 24 січня, 11 годин дня. Підпишіться на канал, пишіть нам коментарі. Поставте вподобайки. І розпочнемо ми з такого запитання від Наталки Полтавки, нашої постійної дописувачки. Я теж багато часу потратила в церкві, шукала там Бога. Та ще в ті часи, коли це заборонялось. Що було добре, то це, що в радянські часи в церквах було мало людей. Все було видніше і зрозуміліше. Потім я вивчала мусульманство в Середній Азії, далі протестантство, католіцизм, потім рідновірство. Ну, дивіться, приблизно такий шлях багато людей духовних вже проходило. Я думаю, що ви вже, мабуть, зрозуміли, от, що ці всі перелік релігій, які ви вивчали, вони всі ґрунтуються на відповідних егрегорах. І, мабуть, особливої різниці ви не помітили. Тільки що там на колінах стоять, а там на колінах в інший раз стають, а там ну, сенс один, щоб ви витрачали свою енергію на якісь безглузді ритуали, які нічого не дають вам. Так. І от там якраз до вашого запитання, гарне читала запитання від Дениса, чи як його хлопця такого. Він питав, от поясніть слово егрегор, що воно означає. І хочеться до цього до розмови додати слово, що це означає. Еге – це его, це ну, ніби, якби уособлення. Ре – це поєднання, гор – це вершина. Вершина – его, вершина ніби уособлення, яке... скажімо, яке збирає, от як каже Анатолій, він пояснює, що це банк енергії, яке, якби, в який направляють енергію люди. Це добре, погано. Звичайно, що ті сутності, які мали на увазі дуже великі поняття єдності, ну, тобто були просвітленими, вони не створювали релігії, але вони вказували шлях. І тут, виходить, коли людина молиться до цієї людини, ну, в основному це відбувається. Ну, якщо по церковним канонам, то це егрегор. Хоча є різні способи там, поєднання. Це також від, це залежить від стану духовного людини, саме від її духу. І тому тут ця розмова, вона цікава, там є ще запитання саме на цю тему від Світлани. Я ще хотів би додати, що, ну, як колись я сказав, ну, в історичні часи, коли, наприклад, Земля ввійшла в більш темні енергії, і не можна було творити свою реальність думку, як наші предки колись давно робили, то тоді так звані боги, яких зараз називають богами, але більш просунуті сутності, надали людству такий механізм об'єднання разом якоїсь енергії. Ви знаєте, що, наприклад, якщо там кілька людей об'єднуються і бажають одного і того ж самого, то ну, в рідновірі багато таких практик, щоб воно здійснилося швидко, там, скажімо. І як вони робили? Наприклад, коли одна людина вже не могла там чи якісь сприятливі обставини створити, чи зробити там, наприклад, якийсь там дощ для своїх там сільськогосподарських гід, чи ще щось, то їм зробили такий спосіб, що от у вас є людина там, ваш там жрець якийсь, який підтримує відповідні ці обряди, і ви от ставите палку, спрямовуєте увагу багатьох людей, водите там хороводи, що це, мол, Бог Перун, Бог дощу, грому там і ще чогось, і ви його накачуєте енергією, після того цей жрець бере цю енергію і робить вам дощ, і навпаки припиняє його за допомогою цієї групової енергії. Отак от діє егрегор взагалі. Ну, якщо розказати на палках, не на пальцях, а на палках. От, а в принципі, так діє будь-який егрегор, коли кілька людей, там, чи кілька десятків людей, чи кілька сотень людей збираються, і вони тоді створюють спільне енергетичне поле, яке можна використовувати для будь-чого. От чого ви бачите зараз там у наших сусідів східних, відбуваються якісь там масові заходи, і вони їх дуже бояться, там весь час применшують і все. І чого, до речі, дивіться, от ситуація яка, гляньте, події кількарічної давнини, коли наш президент Янукович тодішній втік з палацу. От ви згадайте, що 21 числа там уже були багато трупів на Майдані, залишалась маленька гірсточка там всього цього Майдану, вже БТРи привезли і все решта. І тут якби, ну, начебто цей Майдан був уже закінчений майже.
того, що кільце цих силовиків стягнулося до самого кінця. І тут ми дізнаємося, що вночі втік президент. Розумієте, так? Отак от діє людська ця маса, невідомо яким, ну, таким, скажімо, природним, ну, ні, мені то відомо яким чином, ну, які механізми цього, чого він втік, ми не зрозуміємо ніколи. Можливо, йому там цей час Путін уже пообіцяв якісь там печеньки за те, що він Крим здасть там, чи ще щось, я не знаю, чого він. Але от зранку дізналися, що він утік. І тоді, якби, Майдан переміг цей. Розумієте, отак от діють егрегори всі. Але це було, ну, воно і зараз діє, але зрештою зараз ситуація змінюється і зовсім інші енергії надходять сюди. І якщо ви бачите, зараз у нас оцей от, ну, скажімо, стадний ці всі почуття, вони трохи зменшуються і більше стає на першу, на перші плани стає індивідуалізм людини, тому що їй не потрібно збирати стадо для того, щоб якусь там свою задумку втілити вже. Їй не потрібно збирати там кучу, ну, якихось там, ну, послідовників чи ще щось для того, щоб чогось робити. Того, що розвивайте самі, ставайте в рівень з любим, не з любим, а з абсолютом, будь-яким, і творіть, що хочете. Оце от така от приблизно ситуація з цим. Ну так, тому що в людини, в кожної людини є мудрий дух, про що ми завжди говоримо. Це означає, що людина своїм кінцем, значить, айсбергу, тобто маленькою частиною, знаходиться у матеріальному світі. Це її біологічне тіло. Далі йдуть там тіла більш тонші, але вони також якби створюють таку певну енергетичну силу, яка називається людина. От, допомагають існувати у матеріальному світі. Але насправді основна частина людини знаходиться в духовному світі. Про це говорив і Ісус, і Будда, і люди, котрі досягли поєднання з основою. І про це говоримо ми, тому що це про все треба нагадувати завжди, що не потрібно людині посередника. Людина сама є безпосереднім, вона існуванням своїм в духовному тілі, тільки вона це усвідомить до кінця, налаштує своє сприйняття до кінця, щоб поєднатися зі своїм вищим я і таким чином стати усвідомленим в єдності, тим краще вона буде себе почувати в матеріальному, зорієнтовувати себе в матеріальному просторі. А матеріальний простір зараз змінюється кардинально. Так, землі мається на увазі, землі. Так, дякую. Так. Ну і тепер я би хотів перейти до запитання Коваленко, якраз, щоб вже закінчити з цими егрегорами. Якщо пан Анатолій читав живе слово, то не міг не помітити, що вірші містять у собі інформацію, яку дарує Марія, і, ймовірно, такі тексти написані людиною пробудженою, а не задля створення егрегору. На мою думку, будь-який шлях до себе прийнятний, якщо людина це усвідомлює і прагне. У кожного цей шлях свій, головне мета. До речі, на ваш канал я потрапила завдяки інтерв'ю Каганця і Філатовича. Як спостерігач, бачу відсутність розбіжностей у суті. Тому дарую всім учасникам передач і світла, любові, достойним бажаю. А недостойним не бажаєте, хотілося б запитати? І далі йде запитання, що таке здоровий глузд, чи межує він з его, як не переплутати їх, якщо це не одне і те ж. Ну, от дивіться, от я не знаю, якби ви запитали того ж самого Філатовича, я особисто не знайомий, але якщо б ви запитали Каганця, навряд ли він порекомендував би дивитися вам мої передачі. Тому що, скажімо, мої передачі, вони, ну, закликають від якихось егрегорів відмежовуватися, так? А завжди є розділення навіть у тих звуконах, чи як вони там називаються, що ви там привели нам світла любові, достойним бажаєте, а не достойним. Що їм робити? Їм не бажати любові треба, чи як? От дивіться, це вже розділення. Коли є розділення, значить тоді є дуальність і немає виходу з цього. Да? Це є гойдалка. Достойним ви бажаєте, недостойним хтось інший побажає. І буде воно розводитися безкінечно. Розумієте? От цьому, от, якби то сказали, що диявол криється в деталях. Тобто все начебто гарно, але от чуть-чуть не гарно. Да? І так точно там в інших його цих звуконах є оці всі штуки, яких ви, може, і не розумієте з першого погляду. І вам здається, що ми з Марією говоримо про це саме. Марія, так ти тільки достойним світла бажаєш, чи ти, може, недостойним, як воно? Ні, справа в тому, що світло є в кожній людині, і світло – це не тільки енергія, бо енергія – це вже матеріальний світ, а світло цього духу,
воно без всіляких там, ну скажімо, хоча для того, щоб налаштувати мозок людини, мозок, сприйняття, тому що саме мозок людини роз'єднали, сприйняття людини із її істинною суттю. І для того, щоб налаштувати, кажуть, всі методи хороші, але, скажімо, от подивилися ви на картину, там, певно, ну, там, є такі картини і Леонардо да Вінчі, але це найвищий стан свідомості. І є різні картини, такі художні, які налаштовують людину на певну вібрацію. Так само і звук, пісня, пісні, дзвони, оці чаші. Вони якимсь чином налаштовують людину, коли людина не у тому стані і в стані там, ну, буває в різних станах. Тому що людина, як ну, живе природньо, вона знаходиться у середовищі людському і вона відходить, ну, буває в різних станах емоційних. І саме оці емоції, вони з однієї сторони вони дарують людині щастя перебування на землі, а з іншої вони часто якби розбалансовують її стан, понижують вібрації. І тому, якби, здається, що це слово, воно якби налаштовує людину на спокій, на там зосередження внутрішнє там і так далі. Але це знову ж таки це посередник між вами і вашим духом. А як будь-який посередник, він, ну, скажімо, він тимчасовий в кращому разі. Ну, в гіршому разі він спотворює ну, світло духу, то що через який би воно не проходило. Вона, людина прив'язується до цього, так. Так. До чого, будь-чого, і тоді вона його тримається, і далі вона не йде, не розвивається. Так. Ну, дивіться, ще такий приклад старий, там, коли, скажімо, цар попросив там своїх вельмож, щоб йому передали лід з одного кінця стола на інший. Там взяли шматок льоду, і поки передавали з рук руки цей лід, так? То до царя дійшов такий маленький шматочок. Тобто велика частина цього льоду залишилась на руках у тих придворних. Ну, то при гроші приводиться, точно так і про світло. Якщо воно проходить через якісь там ну, посередників, через якихось посередників, воно також спотворюється і доходить до вас не в чистому вже вигляді, а в якомусь іншому. Да? Ну, можна було б, наприклад, сказати, ну, щоб хтось набрав у рота і передав іншому, набравши в рота, і так до вас воно дійшло. То щоб до вас дійшло з тієї води чистої, яка була спочатку, розумієте, так? От. Ну і далі хотілося б ще про здоровий глузд поговорити трохи. Що таке здоровий глузд? Розумієте, це коли ви до всього застосовуєте точку зору спостерігача. От, наприклад, коли ви були присутні при якихось там, скажімо, сварках подружжі в якомусь, то коли ви послухаєте дружину, вона у всьому права, і чоловік у неї такий, що тільки ну, довічне ув'язнення може позбавити людину від такого. А коли послухати чоловіка, то ви почуєте ну, таку ж саму приблизну історію і про дружину, і навпаки будете. Да? І саму історію ви зможете побачити, тільки коли ви побачите повну картину, коли ви побачите ну, це все якби збоку чи зверху оцю всю ситуацію. І після цього ви зрозумієте, що там ну, якби обидва у чомусь винуваті чи не винуваті там, в якихось там подіях, і побачите різні сторони із різних цих людей, і тоді ви тільки зможете зробити правильний висновок. Це називає здоровим глуздом. Оце спостереження зі сторони, скажімо. В тому числі ви можете спостерігати над собою. Наприклад, якщо вам якусь новину кажуть, я кажу, застосовуйте, до речі, здоровий глузд цьому. Тоді ви берете, як я казав, вже садите собі Бога на плече і його очами дивитесь, як ви сприйняли цю новину, що в цій новині вас там вразило чи навпаки, де там, ото, як то кажеш, що є таке вухо ріже, да? Де ці слова вухо ріже, це брехня, де ця брехня сидить у цій новині, там ще що. І коли ви ці всі штуки зважили, після того ви приймаєте тверде рішення, довіряти цій інформації чи не довіряти, слухати цю людину чи не слухати. Оце, на мій погляд, і є такий самий простий варіант здорового глузду. Це для тих людей, які, ну, до речі, не володіють якимись там яснобаченнями, там, того, що для таких людей це і так одразу ясно, розумієте? Одразу. Але для людей, які ще ну, не розвинили в собі ці духовні якості, вони повинні користуватись такими простими методами. Як зараз можна казати, факт-чекінг там. Перевірка. Без осуду, так. Це, ясно. Бачиш причину цього всього, коли ти без осуду реально бачиш цілу картину, скажімо так, суть цього, від того, що відбувається, суть того, що відбувається. І відтоді
визначається причина цього, але це все без всілякого повинно було відбуватися. Здоровий глузд, дійсно, без всілякого осуду, тому що причина у всьому знаходиться, тобто все відбувається не безпричинно. І тому тут будь-які події потрібно розглядати без осуду. І тоді включається здоровий глузд. Тобто, ну, без осуду, це, ну так, це ж якщо ви осуд даєте, чи ще якусь емоцію туди додаєте, так, то тоді ви там, ну, не бачите істинного стану речей. Не бачите, так. Далі запитання у нас є від Світлани. Доброго дня, Марія. У мене по життю було багато такого, що я не розумію. Років 20 назад в мене в пам'яті стався провал. Я не знала, хто я взагалі, не знала нічого. Це було як одна мить. Потім згадала, а ще коли я в церкві молилася, то я також так би на мить відключалася. Коли отямлюся, то вже частина служби пройшла. Якось вночі мені сниться, що в мене в мозку ніби відмотується стрічка назад, і я зі страху збудилася. А також у сні через мою кімнату пройшов мужчина високий, бачила, в чому одягнутий, красивий, пішов собі в вікно. І ще багато чого іншого, яке в ту мить мене лякало. За 55 років безліч дивних випадків зі мною було. Марія, скажіть, будь ласка, свою мудру думку, що це? Дякую вам. Дякую вам. Дякуємо вам, так. Так, це дуже, дуже хороше, Світлана, дуже хороше ви поділилися, і ми будемо розмовляти з вами про того мужчину особисто, але зараз хочеться сказати таке, що церкви, по-перше, будувалися на місцях сили, в основному. І тому канали багатьох церков не перекриті цими християнськими обрядами. Коли ви там відключалися, ви отримували телепатичну інформацію, але для того, щоб мозок гарно сприйняв, він ставав у дельта-хвилі. І тільки таким чином, через такий стан свідомості, ви могли отримати таку інформацію. В іншому стані ви би судили, ви би осуджували, розум включається. Завжди заважає отримувати інформацію глибинну, розум. Але якщо людина отримує пакет енергоінформації, вона починає змінюватися. Те, що з вас з мозку відмотували, це стрічка пам'яті вашої. Це нічого страшного нема. Те, що мужчина перейшов в вашу кімнату, це ваш наставник духовний. Духовний наставник – це є такий вчитель, який супроводжує вас в притіленні. Вам завжди нагадують про те, що у вас є завдання тут на земному плані, духовне завдання. І таким чином не потрібно роз'єднуватись, старатися бути в дусі. Тому що саме у вас втілення, те, що ви розповідаєте, і те, на якій ви вібрації пишете, говорить про ваш високий стан душі. А що це таке? Це якби, ну, коли сутність втілюється. На земний план є різного рівня сутності. Дух один, дух всередині сутності єдиний з усім. Але сутність, вона сама має досвід різних втілень. Той досвід низьковібраційний, високовібраційний. І таким чином визначається якби рівень душі. І на землю втілюється дуже багато з низьковібраційних душ, скажімо так. Це відомо всім. І тому таке, це політична ситуація. Тому люди налаштовані роз'єднано, є ненависть, ця боротьба і так далі. Але ті, що високовібраційні сутності, їм завжди нагадують. От в даному випадку вам наставник нагадував про те, що вам треба робити. Лише ви частину забули, бо знаходились в іншому стані свідомості, але побачили тільки частину того, що він виходив з кімнати. Ось, і це нормально. Це нормально, тому що, якщо, давайте я вам розповім про такий момент, і це, я просто виділю на нього 2 хвилини. Були такі 2 режисери в середянський час, в 75-му році зняли казку про новорічні пригоди Маші і Віті. І там, значить, є така історія, глибинна історія, 2 режисерів, котрі відкрили майбутнє. Що це таке? Вони одягнули героїв, а випадкових речей у таких режисерів не буває. Вони головну героїню одягнули в одяг з нашого прапору. Що це означає? Це духовні кольори.
Якщо ми знаємо, ну ніби сонце це є інформація, енергоінформаційний портал, який дає життя всьому сонячній системі. І тому в нас бажано прапор, щоб був України жовто-блакитний. Так? Блакить – це є та вода, тобто це той ефір, який програмується сонцем. І тому українці називають дітей сонця. Це коротко. Якщо брати наші чакри, для того, щоб жовтий колір має наше сонячне сплетіння, це наше сонце. Тому що там дуже глибинна інформація в цій казочці. Такий смішний ніби, але дивіться, відкривається що у цій касті? Це і про майстрів. Тобто, коли от ми беремо людину саме, то в ній жовтий колір знаходиться нижче глибого, синьо-блакитного. Тобто жовтий колір – це є колір чакри сонячного сплетіння, маніпури. Для того, щоб керувати матерією, чакра, яка вішутка, вона вже блакитна, а синя чакра, оце, що мали на увазі українці, як духовні, котрі переносили той прапор в Індію і з цими відами, це аджна, котра, ні, аджна – це серце, господи, ні, анахата – серце, це аджна, вона такого кольору синього індіго, от. І саме, щоб індіго керувало серцем, це вже знали езотерики, два режисера. Потрібно, дивіться, що. І він там вказано в тій казочці, тому що це не буду повторювати, це коротко скажу. Потрібно знищити в собі баба-яга, це пристрас до там вказано до їжі, і тому вона присипляє. Це брехливість, це леший, це тварина, ну, вбити свій тваринний інстинкт, це є той звір, котрий котом показаний. Потім відкрити, це пічка, енергію, вільну енергію. Пічка, як в якій знаходяться пиріжки, тобто вже все є. У світі в нас все є. Тобто нам нічого не потрібно. Нам потрібно знати закони Всесвіту, і тоді у нас все буде. Про це говориться казка. Вони звільняють пічку, це те, що в нас все є. І друге, вони звільняють природу, яблука, які ну, то висять на яблуні, це вони звільняють природу. Тобто вони пізнають енергію природи і стають в єдності з природою. Вони звільняють її, ту яблуню від тих яблук. Тобто розказується в казці, що в нас все є, але ми цим не користуємося. Це раз. Дід Мороз, це, щоб ви знали, це є магічний символ мага, це символ мага. Це та людина, котра володіє матерією низькою. Червоний колір – це саме корінна чакра, це низька матерія. І тому колись все було червоним, прапор червоним в Радянському Союзі, там червона зірка була, це тримали людей на самій нижчій вібрації. Але оця от символіка дівчинки, вона говорить про те, що треба піднятися. За ту символіку колись, в 75-му, в 70-х роках і так далі, людей садили без попередження. Я це пам'ятаю особисто, тому що виросла в Західній Україні. І тому це дуже рідкісно, що це змогли зробити, але вони зробили на прикладі дітей, маленьких дітей. Тобто безпосередність ми повинні включати в своєму житті. І для чого вони шукали ту снігурочку у царстві Кощея? Царство Кощея одягнуті ці всі слуги в одяг ящерів, там все ясно сказано. Тобто, що існують такі низьковібраційні сутності, котрі знижують вібрацію людей. А для того, щоб їх перемогти, що там вони сховали? Любов. Вони в формі снігурочки сховали любов. Тобто маг без любові не буде нічого робити доброго. І тому вони звільнили для мага цю любов, ну, це така символіка цієї казки. Ось, і звільнили ну, природу, українець це здатен, ну, тобто цей справжній українець, він здатен звільнити природу, ну, природу нашу, існування нашого, для того, щоб ми все мали, розумієте? Там символіка цієї казки. До чого я це веду? Оцей ваш маг, що до вас приходив гарний, він якраз вам про це розповідав. Ну, може, приблизно так.
Я би хотів ще тут додати трохи, що такі випадки є у багатьох людей, просто на них не звертають уваги. Я в цьому контексті завжди згадую анекдот про Штірліца, да, який зайшов у темний, там, в темне підворіття, і там хтось тут випадково його вдарив по голові, через півгодини він отямився, подивився на міст своїх кишень, подивився навколо і нікого підозрілого не побачив. І показалось, подумав Штірліц. Розумієте, да? Здалося. Так от я скажу, багато людей, вони попадають в такі ситуації, бачать різних сутностей, ще щось там, своїх наставників, не тільки, але вони думають, що це їм здалося, і вони якби до цього не приділяють ніякої уваги. Стосовно церков, то, що Марія згадала на початку, що вони стоять на місцях сили, ну це відомо завжди було, вони навіть це не таємничують. І в нас багато таких місць, наприклад, от зараз вони на Десятинній церкві хотіли московські там попи побудувати знов свій храм, щоб закрити той канал, який там іде, чудовий. Да? А як вони його закривають? Ну просто якщо в церкві наповнена енергією, то прихожани, коли котрі повинні там розговарюючим в храмі посилаються скорбі там і решта, вони повинні цю енергію трансформувати високу в низьковібраційну, яку вже ці егрегори вживають. І тому вони ставили там оці свої церкви для того, щоб цю енергію... Це просто фізика. Це тут немає ніякої магії, нічого. Просто фізика, що якщо ви там знаходитеся в якомусь стані там раба, в стані там жертви, в стані, що типу убойся Господа свого там і так далі, то ви ясно, що генеруєте цю енергію страху, страждань. І оту енергію ви це передаєте, живодатну енергію цю, яка йде з того каналу древнього, встановленого навіть, можливо, не людьми. Ви її перетворюєте на таку енергію, яку споживає цей егрегор цими всіми речами. От, але можна сприйняти і чисто, просто прийти в церкву, налаштуватися на цей канал, який там є. Ну, в багатьох, особливо в старих церквах, цих каналів, ну, є. І можна її, ну, відчути, отримати знання, так. І решта... От, в Галичі є от такий, Данило Галицький на 9 холмах побудував, на 9 пагорбах побудував церкви. Але там у них сакральна геометрія така, що вона, ну, абсолютно не заважає працювати. Це єдине оце оці ритуали і поневолення людей в плані того, що люди себе вважають гріховними, там не дозволяють розвиватися, тому що їм кажуть, ви такі вівці, і вам не дано. От через церкву про це говориться. От в цьому проблема дуже велика, так. От людина не слухає справжнє слово, вона знає, що вона її не досягнути цього, бо вона простий смертний і все. Оце проблема оцієї будь-якої інформації, будь-якої. Це вже все, це вже код. Програмування. І от я скажу, що ще, ну от я, наприклад, хто буде в Ленінграді, в тому чи в Санкт-Петербурзі, як він зараз називається, ви обов'язково відвідаєте храм, оцей Ісаакіївський собор їхній. Я коли там був, він теж на древньому місці побудований, там по центру і валить, ну, такий канал сильний, що навіть люди, які нічого не відчувають, там весь час висів такий маятник Фуко. На такому довгому тросі чи на цепу висів такий там під 2 тонни тягар, і він хитався і чим символізував, що земля крутиться, тому що його весь час змінилася площина, в якій він хитався. Так? І в принципі, коли його прибрали, от туди ж не могла людина зайти, бо там 2 тонни туди-сюди літає, розумієте? Так? А зараз ви можете туди стати у цей центр і відчути, там навіть люди, які мало духовного мають, вони відчувають, як ця енергія через них йде на фізичному рівні. Я просто там не знаю, так заходиш, ну начебто, ну такий канал, ну я не бачив ні таких каналів сильних, отак, щоб було, щоб прямо отак от безпосередньо відчувалося, як у цьому от храмі, скажімо. Але ви собі уявіть, коли людина відкриває себе, свій канал, то вона постійно знаходиться в такому енергетичному стані, що її не треба ніяких каналів, місць сили і так далі. Оце також треба, варто сказати. Варто. Так, продовжуємо, бо то дуже багато запитань. Так, там. Так, і ще хотів би, щоб закінчити Світланою. Вона пише в наступному коментарі: «Люблю дощ, але боюся блискавки. І з цим страхом живу 50 років. В дитинстві, коли мені було 5 років, блискавка через розетку залетіла в кімнату і по своєму шляху мене пронесла крізь кімнату. І я опинилася в куті дверей. Мені палило одну сторону тіла. Я тоді сильно злякалася, але досі цей страх живе всередині мене. Кожен раз, коли блискає, у мене таке відчуття, що кожна блискавка проходить крізь моє серце. Зараз зрозуміла, що все ж таки можна цей страх відпустити на волю, зі слів Анатолія. Буду рада почути вашу думку. Дякую вам, Анатолій і Марія». Ну, дивіться, я би хотів сказати, що таке блискавка взагалі. Блискавка – це сильна енергія взагалі.
І от зняти ці блоки і ці перешкоди на сприйняттю, які стояли у вас, можна або постійними якимись там практиками, або я колись приводив, що можна стати просвітленим, якщо блискавка не б'є біологічне тіло, то коли йде людина в полі, його вдарила блискавка, і він вижив після цього, то в нього всі канали вже пробило, да, там, не знаю, там, що залишилось від мозку, в принципі, якщо так, але, в принципі, канали пробиті, да, і він вже прозорий для будь-яких енергій, тобто така можлива енергія. І, в принципі, я не скажу, що це просвітлення, але це щось таке вже близько до того, і після того люди більше сприймають духовні всякі там речі, ніж до того, скажімо. І того оцей ваш досвід з блискавкою. Так, блискавка, це я вам скажу ще таку річ, що це не є випадковість. Нікудно людину випадково блискавка не прошибла, тому що це направляє цілеспрямовано. Там, де от територія блискавок, там цілеспрямовано, це називається духи природи. Вони світлові плазмені сутності, котрі направляють спеціально для очищення того простору. Але от для людини це, знову ж таки, це є якби її активація. Це є серйозна активація, очищення, по-перше, тіла, а по-друге, активація. І ще Світлана там сказала, що вона в якихось місцях забувала. Це було її онулення. Знову ж її таки нагадували, що зупинись. І вона забувала, що з нею відбувалося, що вона все забувала. Зупинись і щось зроби з собою. А в 5 років це активація. І не треба блискавок ні в якому разі боятися, а навпаки, дуже добре до цих сутностей відноситись. Дуже добре. Коли ви от налаштовуєтесь на їхню вібрацію високу, тоді ви в прямому сенсі з ними взаємодіяти, вас, по-перше, ніколи блискавка, а ви навпаки будете раді, от, як вас цей промінчик освітить. Тобто боятися нічого не можна, а тим більше блискавки і природних явищ ні в якому разі. Ви можете самі спрямовувати, взаємодіючи із тими сутностями, змінювати ситуацію на морі, хвилі і так далі. От тут у нас наступне запитання буде від Наталки Полтавки. Про Ошо пишуть, що коли до нього прийшло просвітлення, то він сидів під деревами місяць без їжі і води. Я подумала, що добре, коли його розуміли оточуючі люди, що з ним відбувалося. Бо коли б це сталося з моїм сином, то я би його трясла та кричала, щоб хоч попив води. Де ви були, коли це з вами сталося, Марія? Ви подивіться, фільм «Самсара» є, українською мовою навіть він є. Там простий монах сидів в медитації кілька років взагалі. І просто, що трохи там медійська культура сприймається по-іншому, і тому вони якби не переймаються. Вони розуміють, що людина знаходиться в медитації, і з нею нічого не може трапитися в цей період, тому що вона знаходиться в іншому стані. Так? От, там він заріс, в нього там волосся відросло, нігті там по 30 сантиметрів за цей час відросли, потім його там почали ці монахи піднімати. Подивіться цей буквально момент. То, що в нас тут, скажімо, такий народ, який не розуміє цього всього, якби сказати, це не то, що не вихований, як воно називається, темним називали цей народ, і що такі всі речі для нього такими дивними видаються. Але справді це звичайні, Це звичайні стани, які до просвітлення не мають ніякого відношення. От справа в тому, що люди плутають це все, а люди плутають, тому слід це пояснити. Оці стани, де коли людина виходить з тіла і в медитації, в астральний світ, там вона може бути в різних світах. В основному це є мандрівка по тонкоматеріальних світах. І це плутають завжди із просвітленням. Тому що от коли тіло знаходиться якби в медитативному стані і воно як в сні, воно якби тоді людина мандрує різними світами. Але вона зберігає ниточку духовну із цим тілом, і тому воно живиться абсолютно енергією, і все воно може бути. Це хлопчина з Непалу, котрий сидів під деревом 6 років не їв. Це, скажімо так, то, що розповідав Садгуру, що з ним сталося, а потім він говорить про те, що це тіло Шиви, там він побудував якесь реально там таке місце, воно дуже високовібраційне, тому що він перебував дуже довго, там 4 сутки, по-моєму, чи скільки там, також в ті без нерухомо. Значить, це от мандрівка з високо, інколи це цивілізацією Ра, із цивілізаціями тонкоматеріальними дуже високого плану.
І вони там з ними проводять певні там, це може продовжуватись дуже довго. Їх беруть наставники тонкоматеріальні, тому що вони в минулому, наприклад, житті народжувалися тонкоматеріальними сутностями. А це не означає, це означає, що це от, той план, який називають в нас ангелами. До цього. І вони там проводять певне усвідомлення і так далі. Вони мандрують в різних світах. Але це до просвітлення не має ніякого відношення. І тому тіло, це Гоголь був, він деколи виходив в різні стани. Це називається контактерство. Це ти дружиш з сутностями, і це дуже добре, це непогано. Але це до просвітлення відношення немає. Що таке просвітлення? Це коли ти свідомо, людина свідомо виходить з тіла, свідомість залишається в тілі. І вона усвідомлює все, що з нею відбувається, яке тіло, куди входить, від'єднується, і як входить у духовний план. Вона бачить цей духовний план, вона бачить цю матеріальну систему існування нашого Всесвіту, не тільки нашого. І вона бачить, як входить у, як виглядає вхід у духовний світ. І оцей центр, галактичний центр, потім центр Всесвіту завжди сприймається як Бог. Це не Бог. Це торсійна енергія світла, котра спрямовується для творення Всесвіту. І підтримування, як імпульс, постійне підтримування її існування. І тому, як хто знаходиться в духовному світі, він розуміє, що нічого матеріального не буває. Нема. Воно просто існує як імпульс. Тільки один імпульс і все. З матеріального світу духовний світ виглядає як точка. З духовного світу матеріальний світ для утворення виглядає як точка також. Але людина спочатку, коли входить в духовний світ, вона спочатку виходить на той план, з якого вона втілилась. І там вона, а потім вже вона може поєднатися з Отцем, з Абсолютом. А це світло, благо світло, які не передати ніякими словами і енергіями. Це якщо ти передаш, це все розчиниться, просто його не стане. Це є різні способи передачі цієї інформації. І тоді вона з цим абсолютно поєднана, і вона вже, в духовному плані людина може забути, що вона втілена. Це дуже велика можливість. І вона забуває на якусь мить. Але коли тут тіло усвідомлене, чим просвітлення відрізняється? Тим, що вона усвідомлює своє тіло, і тому вона йде без наставників. Туди вона йде з наставниками. Її допомагають пройти оцей портал однозначно тілам. А назад вона вже сприймає світ з позиції єдності, і вона вже без наставників. Все, для неї вже наставники не існують. Оце називається просвітлення. І воно реально відбувається в матеріальному світі. І дуже воно добре описано. Давно вже читала Біблію, тому що не читаю дуже багато. Але от словами, оце, що казали про друге пришестя, там написано, що блискавиця із сходу на захід до сонця. Якась блискавиця буде йти. І от по цій блискавиці душа. Іде вверх по сонцю, через сонце йде в портал, і звідти в центр галактики, і звідти в центр всього, чи в духовний світ. Оце є якби поєднання з Абсолютом. Ось, але усвідомлення, розумієте, цей шлях, він якби пройдений. І він відомий всім людям, тому що вони і є той Абсолют. Якщо людині це відкриється, це от внутрішнє знання того, що вона є дух, тоді все стане ясно. Лише от не те, що концентрація, а усвідомлення того, що ви є тією силою, яка породжує все тут і зараз. І вона породжує все тут і зараз, а не колись там, ми 8 мільярдів років тому, чи 180 мільярдів. Це що в мільярдах в часі знаходиться, тому що духовний світ знаходиться за межами часу і простору. Те, що в часі знаходиться, це є якби сон Бога, як існування у ігрі. І будь-яке ченнелерство з іншими цивілізаціями, вони також знаходяться в грі, хоча високовібраційні. В
вони дуже дають багато інформації для того, щоб як допомогти існувати в матеріальному світі, тому що Земля дуже на низькому рівні свідомості знаходиться, поки що навіть тих, ну якби як існування, тому що дуже багато голодаючих, війн, проблем і так далі. Є дуже високі цивілізації. І це дуже добре, коли є такі хороші ченнелери, які передають інформацію для того, щоб технології наші, не тільки технології, а духовне зростання відбувалося. Це не є погано. А от, але от відношення це до просвітлення, до чого кажу, нема. Ну так, да, і то був не Ашо, сидів там у медитації. Це не було про Ашо, це було про Будду. Ну, зрозуміло. І дивися, хочеться в цьому контексті ще згадати от відомий фільм такий, що росіяни зняли по нашому Булгакову «Майстер і Маргарита». Там серіал є цілий, і його б варто було б переглянути от зараз. Там показуються люди з їхніми там всякими негараздами, там, ну, як вони є. І там одною з ниток іде ну, Єшуа, який символізує Ісуса Христа. І, в принципі, Булгаков також описав його, ну, більш точно, ніж навіть в Біблії описано. І можете подивитися, як коли привезли Ісуса в другій, по-моєму, частині до Понтія Пілата на суд, то він йому сказав, добрий чоловік, типу, ти там добра людина. Да? І, а цей, хто тебе тільки що бив, він теж добра людина. Він каже, і цей добра людина, просто він там ну, заблуд. Це я до першого запитання хотів сказати. А там, типу, посилаю світло добрим тільки там, а не добрим не посилаю. Ну, йому, як там сказано було. Ну, я говорю, оці деталі вони дуже важливі. І от, деталі важливі, це основа. І, до речі, Михайло Булгаков також ченелер, і деталі із життя Ісуса там майже добре передані. Ну і ну і актори гарно зіграли, в принципі, ці частини всі. І я думаю, так, що варто його навіть переглянути, ну, з точки зору будь-кому, воно наштовхне на великі роздуми стосовно людства, стосовно той же Воланд прийшов до Москви побачити, наскільки за 300 років змінилося те людство. І побачив, що нічого взагалі не змінилося, нічого не змінилося. От, я говорить, вони всі навіть їх добрі, але, говорить, квартирне питання їх дуже зіпсувало. От. І проблема земних людей, чому їх не люблять багато цивілізацій, в тому, що у них дуже велике его. Якось так склалися оці генотип ДНК людини, що вона зосереджує увагу на собі як індивідуальності, а не зосереджує на існуванні у всьому навколо. І тому, якби, ну, ця індивідуальність, якщо вона поєднана з усім, то вона не буде зосереджувати на як вам сказати, вона є особа, бо вона таки в це її досвід, вона окрема як сутність, все. Але як вона взаємодіє з усім в єдності з усім, тоді вона поважає абсолютно все, і в ній проникає, в ній пробуджується та любов, яка називається Богом, яка називається абсолютом, яка якраз і створює це все, ваш дух. І ну тому це любов. Це не є якась емоція, це не є якась там, не знаю, як це можна назвати, пристрасть. Любов це є єдність, це відчуття в єдності з усім. Ти дивишся на тварину, як на брата, ти дивишся на рослину, як на брата, і так далі. Ну тобто, це все разом. Ну і прикладів тому, що у нас такі люди егоїстичні і зосереджені тільки на собі, ми можемо бачити кругом безліч. Наприклад, якщо ви автомобіліст, то ви часто таке ну звертали увагу, що там ну доводиться, наприклад, одна полоса там заставлена якимись автомобілями, виїжджати на зустрічну смугу, і вам залишається трошки приїхати, і хтось попереду вас став, хоч було місце, він прав, він їде по своїй полосі, ви повинні йому вступити дорогу, у вас немає можливості це зробити. Дивіться, він би міг би трошки чи пригальмувати, чи звернути на бік, в нього було тим паче місце. Але він цього не зробив, того, що він є пуп землі, а все остальне біля нього говно, вибачте, да? І отак, коли люди відносяться, той, хто паркується на двох місцях одночасно, там, де можна ще стати щільніше, оце є такі люди. І вони є тільки він і говно навколо. І от дивіться, коли ви от таких людей бачите, їх дуже багато. І за них якраз і виходить, що гальмується і розвиток, і рух у цих матерій, і все. Того, що вони, ну, якби гальмують. От, ну, я вже кілька разів приводив, що якщо ви будете там один одному поступатися дорогою, то ви швидше доїдете всі. Ніж ви будете їхати кожен, я прав, я в своїй полосі, я буду їхати, як я захочу там. Ну, розумієте, так? От, і тут треба, ну, коли людина в єдності, в неї навіть думки немає такої, коли ти бачиш там ззаду хтось кудись там поспішає, то з'їхав в бік собі, і все. Да, ти прав, ну,
Людині треба, може. Може, він швидку везде, може, в нього там жінка вагітна, народжує в машині. Зверни, тобі ж є куди. На? Але ні, я прав, я буду їхати, бо то все говно. От бачите, таке роз'єднання у нас навіть не по побутовому рівні. В черзі таке роз'єднання там, ви можете спостерігати. У всіх цих, от, де є взаємовідношення, скупчення людей, ви от таке от можете спостерігати, ну, багато таких прикладів. Це я так привів автомобільний такий приклад, а їх цих прикладів дуже багато. І щоб продовжимо трохи далі, тут ще на запитання, знову ж таки, від Наталки Полтавки стосовно гомеопатії. От, що з одної квіточки можна було би зробити багато тисяч пігулок, от, і як це працює, про гомеопатію вона пише. Ну, я такий вступ такий зроблю трохи. Дивіться, у нас якби завжди, ну, все перевернуто в цьому світі з ніг на голову. От сама наша медицина є традиційна і нетрадиційна. Якщо ми подивимося на це, ну, чисто на поняттях, да? От є традиційна медицина. Лазерний скальпель, якому там, не знаю, 5 років назад його створили, чи якийсь там фотополімер для зубів, якому там 10 років, це традиційна медицина, так? А якщо у нас там є якась мануальна терапія, де масаж людині роблять, там, наприклад, лікування травами, яким по тисячі років цим всім практикам, так? Це чогось називається нетрадиційно. Ну, дивіться, включіть мозок, оце здоровий глузд. Та що традиційне у нас? Лікування травами і, там, скажімо, масаж якийсь, да, там, мануальна терапія, чи лазерний скальпель. Що традиційне у нас? Оце про здоровий глузд я говорю. І таких слів багато дуже. От, стосовно самої гомеопатії, тут є кілька факторів, які працюють. По-перше, ну, ви самі знаєте, що все є енергія. Да? І мені тих космонавтів жалко, які п'ють там воду, яка з їхньої сечі перероблена. Да? Вони самі себе забруднюють, я потім не знаю, скільки треба там очищатися, щоб вийти з того стану. Цього, то що вода – це носій інформації. Точно так і квіточка – носій інформації. Точно так і будь-яка рослина – носій інформації. І якщо той же самий знахар чи той, хто розбирається в цих от рослинах, дістав якусь там травинку і відповідно намір створив. От, до речі, що таке торсійне поле? Ж теж ніхто не знає, так? А торсійне поле – це ефір, організований думкою. Розумієте, так? Точно ця квіточка, це, вона організовує там своє торсійне поле, має. І якщо ви приймаєте з цієї квіточки якусь пігулку, то вона відповідно діє на весь ваш організм. Особливо, коли ви довіряєте тому торсійному полю, а не закриваєтесь, як дехто казав, стаканчик себе надіньте, щоб вас ніхто там не зрочив. Так, так. Ні, справа в тому, що так, що це якраз є звільнення природи, про яку говорила, що в казці. Ну, що наша природа, навіть є факти, от є такий чоловік, не пам'ятаю де, от зараз 12 часу, якраз рівний тіплан, то, значить, який прожив 230 з чимось років чисто за по гомеопатії. Тому, якби, це людина відчувала ефірний план тої чи іншої рослини, і того чи іншого, тому що, дивіться, на землі все в рівновазі. Тому що, якщо виникає хвороба, виникає на неї. І нема хвороби без моменту лікування, розумієте? Ні жодної хвороби на землі не існує без її вилікування. Тобто все створено так і створено цими мудрими сутностями. Хвороба виникає і також оці бактерії, вони створені мудрими сутностями. Для того, щоб, тому що людина впала в таку вібрацію низьку. І тому її преслідує та хвороба, щоб то тіло, ну, отак працювало. Але жодна бактерія не зацікавлена, щоб то тіло вмирало. Запам'ятайте, жодна бактерія, вона також має свідомість, тому що вона поєднана з спільним, ну, з загальним розумом, так би мовити, своєю сутністю. От, тому що все організовано, все природа. Природа від слова природжувати, процвітати, от створювати. І от природа Всесвіту, Навіть додати. Як... Так, і природа Всесвіту, це якраз є цей торт, яким, про який ми говорили в передачах, говоримо, це ядро, це центральна вісь. Це з центру утворюється все і постійно природжується. Потім воно повертається до абсолюту і знову природжується. Але це відбувається в теперішньому моменті, воно безкінечне. Тому що духовний світ, він не має, це вічність. Він не має ні початку, ні кінця, немає. От вічність, це не є довге перебування у часі, тому що часу немає. Оце усвідомлення повинно бути, що таке духовний світ. От.
І тому, якби, ну, матеріальний план, він постійно входить і виходить, якби так виглядає. І так само природа і будь-яка бактерія, оце торсійне поле, воно постійно входить і виходить. Воно гине тільки тому, що гине от там це тіло, чи там підступають ці різні, ну, там своя природа їх взаємодії. І тому, якби, оце ефірне тіло будь-якої рослини, навіть мухомор є такий, він лікує тіло, розумієте? Там є дуже багато рослин, які мають дуже сильне ефірне оце торсійне поле. І оце от дійсно правда, гомеопатія. І тому є от ці ефірні масла, які на правду дуже діють ефективно і входять в ефірний, коли слабке тіло, входять в ефірний план тіла людини, і там вирівнюється все, структурують, щоб воно було здоровіше, ну там це всі це процеси. Тому вона права, оця дівчинка, Наталка, жіночка, котра нам натякає на гомеопатію. Це якраз і є відкриття цієї рослини. Дайте рослинам волю, все є в природі, все вам дано. Лише ви не вмієте в це вникнути, взаємодіяти з цим. Або хтось не хоче, наприклад. Він каже, так, я краще вип'ю традиційну таблетку, яку таки вчора Pfizer ізобрів. А таблетку придумали для вас ті, хто не зацікавлений в вашому природному існуванні, в природі, в існуванні природи, бо вони не розуміють, що таке. Да, у нас там традиційна вакцина зараз вводиться від коронавірусу всім, так, яку і не випробували ще, її майже рік, але вона традиційна, року немає цій вакцині, так, але вона традиційна, а знову ж ті трави, і як ми говорили, вони не традиційні. Дивіться, перевернете поняття, да, для любої людини. Ну, що нам говорить, ну, якщо навіть ніхто не хоче очевидного чути, що в Росії, наприклад, лікаря називають брехуном, врач, да, брехун. Так, от, чуйте, до брехуна, чуйте, лягаєте. Я врач. Да. Чуйте природу, і тоді ви будете розуміти, там, яка рослинка, який вам листочок з'їсти. Він вам от просто світить коло вас. Вам треба в цей час, по лісі йдучи, з'їсти той листочок. Розумієте? Проживете на 10 років більше проживете. Так. От. Добре, і дивись, у нас ще на закінчення є таке запитання. Тут наші читачі запитують стосовно Лівашова, що Лівашов, якби, із своєю дружиною, вони були, ну, одні з перших. Чого вони загинули? От нас питають люди. Ну, це хороші люди, перші контактери, так би мовити. Ну, не перші, бо контактери завжди були. Контактери з неземною цивілізацією. І вони брали цю інформацію, ці всі його картини, там його роз'яснення і так далі. Це все є контактерство. Контактер приймає інформацію на певному рівні свого усвідомлення, і тому там інформація не завжди, як часто контактерами, вона прийнята, ну, так як воно є, розумієте? Дуже важко людині з її певною освітою, з її обмеженням, з її тими уявленнями про світ сприйняти справжню інформацію про те, що тобі дають. І тому завжди є частка, яку не сприйнято. І її треба чути, хто вміє оце почути. Там є є що додати завжди. Ну, тут бачиш, питання стосується, чого вони загинули, якби там же ж не було ніяких там вбивць найманих до них послано, от і це все. Ну, я би стосовно цього хотів би, ну, трошки уточнити. От у мене був досвід воїна світла, я колись там викладав свої там різні досліди з цього приводу, і я скажу, що там в цих енергетичних планах з різними сутностями відбуваються такі битви, які сюди проявляється дуже чітко, і в принципі скажемо, що там дуже легко, ну, і загинути, і коли вас там уб'ють, то тут ви одночасно і помрете. Так, так. От, розумієте, так? Так? І це і також, тому що будь-яке неприйняття, воно тягне за собою боротьбу, внутрішню боротьбу. Будь-яке неприйняття, будь-яких сутностей. Треба усвідомлювати, чому вони, якщо вони з'явилися. Треба розуміти своє поле енергетичне, треба приймати абсолютно все і з позиції присутності, з позиції спостерігача. І ніхто вам не задіє шкоди, якщо ви будете казати, що я є істина, я є якраз цей дух, я є дух, я є любов. Ну, ви усвідомлювати, що ви є дух. А з позиції духу, ну, людина настільки непереможна, вона в абсолютному спокої, вона в абсолютній рівновазі, вона може тільки допомогти цим духам.
Ну, да, взагалі, я скажу так, у мене достатньо великий досвід воїна світла, от, і навіть ну, і в цей час іноді доводиться там щось робити, але здебільшого це так би, коли вже вони дістануть, знаєте, сильно, і ну, от, доводиться їх просто відкривати портали і відправляти туди, звідки вони прийшли у свої простори і часи. Розумієте, то що ну, в нас тут наш простір і час на землі, і тут не повинно бути інших сутностей, хоча, бачите, ну, все перемішане, так би буває тут. Ну, ну так, але треба розуміти, що вони також хочуть жити, і в них спосіб жити, ну, у багатьох сутностей, це вживитися іншою енергією, тому що власної немає. Тому, якби, нічого вони вам не заберуть, а якщо заберуть, от низьковібраційні сутності часто забирають і низьковібраційну енергію, тому що високовібраційну вони не заберуть ніколи, тому що вони від неї, ну, їм це вона шкодить, розумієте? І тому тут виходить, що тут якби воно має і плюси, все має і плюси, і мінуси. І за все треба дякувати і усвідомлювати, чому вони, де вони, в якому полі, що і які. І ну, якби приймати все як процес вашого усвідомлення, вашого розвитку. Дякую. Ну, зрозуміло, тут якби виходить така ситуація, що коли у вас такі енергії випромінюються, вони не повинні там би, ну, в Всесвіті нічого не зникає, не пропадає, і все для когось слугує кормом і поживою, і для розвитку. І того, якщо у вас є такі енергії, де такі сутності з'являються, замість того, щоб боротися, треба їх, якби, щоб вони забрали те і пішли з ними. Ну, що, в принципі, я ж кажу, останнім часом і відбувається. Бо раніше я би там бігав би там, махав би різними мечами, яких там у мене. Тобто багато вчителів вчать та боротися з ними або їх не приймати. Неправильно це все. От ви бачили в новорічній касті про Машу і Вітю, як вона легко все сприймала і нікому нічого не бажала зла, і тому вона була непереможна. Проста дівчинка. Знаєте? Що ж, тоді, мабуть, на цій позитивній ночі, коли ми повинні бути в єдності і сприймати все без оцінки, а розуміти, звідки воно прийшло і куди воно має піти. Нагадую вам підписатися, поширити це відео, поставити вподобайки. І щасти нам усім. Всього найкращого. Будьте в дусі, будьте в єдності. Амінь.